Привіт, привіт, привіт вам всім. Раді вас вітати. Це вечірній час. Зараз у нас буде заняття з творчості. З нами пані Надія. І звичайно, ми щось, напевно, і потворимо, і порелаксуємо з вами, відпочинемо, бо вже наскоро вечір, тому будемо налаштовуватися на відпочинок. А зараз у нас арт. Творчість. Тому починаємо. Будь ласка, пані Надія, я передаю вам слово. Дякую, добрий день всім, привіт, гарного вечора. Хочу розпочати, по-перше, завжди в нас питання стоїть, що ми сьогодні будемо робити, так? І що нам знадобиться. Тому одразу відповідаю на ці питання. Будемо робити одну класну штуку. А для цього нам знадобиться звичайний аркуш паперу, білого кольору зазвичай, так? Можна альбом, можна, якщо є зошит, там, в клітинку або ще щось, теж підійде. Знадобляться олівці і якийсь, можливо, простий олівець теж знадобиться. Тому розпочинаємо. Тема дуже така цікава. Тему я взяла саме з нашої справи, яка буде трішечки пізніше. Вона називається «Карта мого серця». Мого, тобто кожного з вас, вашого серця. Але перед початком цієї вправи я хочу вам зачитати казочку таку, тематично теж на сьогоднішнє заняття я її оформила, скажімо так. Хочу спочатку, що казка не має назви сьогодні, тому я хочу, щоб ви сьогодні послухали і запропонували мені, ваші варіанти. Добре, хто буде уважно слухати. Тому ми розпочинаємо. Я думаю, вже всі доєдналися. Так, то казка. Одного разу маленькі сніжинці набридло лежати на гілці з іншими подружками, і вона вирішила прогулятися лісом. З небувалою легкістю сніжинка зіскользнула з деревця і полетіла за вітром. Вона кружляла, парила, радіючи холодному зимовому сонечку та міцному морозу. Раптом сніжинка почула чийсь плач. Спершу вона подумала, що їй здалося. Але коли спустилася до землі, то побачила маленьке біле мишеня. Його ледве вдалося розрізнити на снігу. Мишеня тремтіло і плакало, витираючи лапками сльози. «Що з тобою?» – обережно поцікавилася сніжинка. «Я заблукав і дуже замерз», – продовжував тремтіти і відповідав мишеня. Сніжинка лагідно доторкнулася до нього і запитала ще раз. «Хочеш, я допоможу тобі зігрітися?» «Як?» – тремтячим голосом відповіло мишеня. «Ти ж холодна!» «Чи можна я хоча б спробую тобі допомогти?» – запитала сніжинка знову. «Що ж, спробуй!» – відповів мишеня. Сніжинка влаштувалася поруч з мишеням і почала розповідати йому добру казку. На свій подив незабаром він перестав тремтіти, а коли дослухав казку до кінця, то заспокоївся і розслабився. «Дякую, сніжинка!» – вдячно посміхнувся мишеня. І якщо хочеш спати, закривай очі, а я буду поряд, щоб тебе ніхто не потурбував, відповіла сніжинка. Мишеня позіхнуло і, стуляючи повіки, тихо промовило: Найхолодніша, а серце в тебе гаряче і добре. Коли настав ранок і мишеня прокинулося, сніжинка допомогла йому знайти дорогу додому. Як шкода, що я не зможу запросити тебе додому на чаювання, сумно провів, промовив мишеня. Так, на жаль, але у твоїй нітці я швидко розтану, відповіла сніжинка і посміхнулася. Але головне, що ти тепер у теплі і з тобою все гаразд. Кінець така сьогодні коротесенька. Ну що? Якщо хтось уважно, я бачу вже Віка, перша ручка, хто уважно слухав, я залюбки послухаю ваші варіанти назву, назвати казку, так? І
Таке питаннячко ще. Як ви вважаєте, чому ця сніжинка, ну, вирішила допомогти цьому мишеня? Так, давайте з назви почнемо, так? Назва і чому сніжинка вирішила допомогти? Віка, зможеш увімкнути камеру? Привіт тобі. Так. У нас обов'язкова умова, так, щоб ми бачили, з ким ми розмовляємо. Нам було дуже бачити оченята один одного. Тому я хочу почути, хто тут у нас. Так, я бачу, так, Віка вімкнула. Дякую тобі, Віка, що вімкнула. Ну, слухаємо тебе. Віка, ти нас чуєш? Мене. Так, щось з Вікою трапилось. Ну, добре. Тоді я бачу ручку ще від. Це точно Оксана? Це, можливо, не Оксана, так? Не Оксана. Скажи, що ти Ніна. Я Ніна. Ніна, привіт тобі, Ніна, я Надя. Слухаю тебе. Як ти б назвала, на свою думку, цю казку? Назву. Ти слухала, почула казку, так? Угу. Як ти б вирішила її назвати? Добре серце. Добре серце, клас. А чому Сніжинка вирішила все ж таки допомогти? Як Тому тобі? що у нього добре серце. Як відповіло мишеня, так? Добре серце. Угу. Дякую тобі. Так, бачила Оленка. Дякую тобі за відповідь. Бачила Оленка. Тримала ручку, потім наступного. А потім буде Альонка. Допомога сніжинка. Угу. Так. А чому Сніженка вирішила допомогти? Бо їй стало шкода мишеняти. Угу. Ну, він був один, да, і їй захотілося якось його врятувати. Угу. Пошкодувала. Угу, дякую. Добре. Альонка, дякую тобі. Альона, привіт, скажи. Дякую. Я хотіла запитати, а що я пропустила? Просто вибачте, трішки піднімалась пізніше. Ти приєдналась пізніше. Дивись, була казка, яку я сьогодні підготувала на ваше заняття, але вона без назви. Ти її, мабуть, не почула, так? Не почула. Я просила ну, придумати назву цієї казки, і там герой, два героя: Сніжинка і Мишеня. І Сніжинка вирішила допомогти Мишеня. І я запитую, чому саме, ну, на вашу думку, Сніжинка все-таки вирішила Я допомогти. думаю, що стала їй жалко маленького мишеняти, вона була дуже добра. Хоч і Дякую. холодна, але добра. Угу. Дякую тобі за твою думку. Так, давайте, хто там у нас? Валюша, я бачила. Ручку тримаю. Привіт. Так. Добрий вечір. Добре. Мені здається, що його треба можна назвати Добре серце і Мишенята Сніжинка. Ага. А як ти думаєш, чому саме Сніжинка вирішила допомогти? Бо вона була дуже добра. Це таке добре, так? Тільки добрі люди, так, і добрі там звірята допомагають один одному. Ну, в принципі, так, я можу погодитись. Дякую тобі. Так, Ліліана, привіт тобі. Доброго вечора. Казку можна було назвати «Сніжинка з добрим серцем». А чому вона вирішила допомогти? Ну, тому що вона подумала, що добро повертається добром, і те, що вона допоможе, наприклад, Сніжинці, то Сніжинка їй чомусь допоможе в подальшому. Тут теж може бути, так. Дякую за відповідь, за думку твою. Так, все, так, ручки закінчились. Можливо, хтось ще придумав назву казки? Хто слухав уважно? Ніхто. Все, Пані так, варіант. Надю, під ніком Захар, Захарчик. Так, бачу, так, тримаєш живу ручку. Привіт тобі. Тебе як звати?
Тимофей. Тимофій, дуже приємно. Мене Надя. Ти чув казку, яку я читала? Да. Так, ти чув, да? А що ж там, про що там було? Пам'ятаєш? Щоб що сніжинка помогла комусь. Ага, мишки, так? Мишеняти. Угу. А як ти думаєш, як можна було б назвати цю казку? Назву? Добрі серці. Добре серце. Угу. Дякую. Так, мишеня, це така цитата в нас прямо з казки. Добре серце. Угу. Дякую тобі, Тимофій, що. Так, бачу Ліза. Угу. Привіт, Ліза. Кажи, вмикай мікрофончик. Мене звуть Кіра. Ага, це дуже приємно. Каже, прав чи не прав? Мене звуть Морфій. Як ти думаєш, яку б назву ти дала казці? Ти казку слухала? Так. Яку б ти придумала назву для цієї казки? Давай подумаємо, так, разом. Що? Що? Дай сумку там на. Ти трошки подумай, так? Добре серце. Добре серце. Добре серце. Дякую тобі, я почула. Що всі одне це саме каже? Всі почули, всі майже відповіли, так. Ну, не захотіли фантазувати ще якось. Ну, в принципі, це дуже така, ну, гарна назва. Добре серце. В принципі, може бути. Тобто, наступного разу, кому буде читати, я обов'язково скажу, що діти придумали назви «Добре серце». Тому приступаємо. Так, чому серце? Серце у нас, тому що там сховані всі наші потаємні такі, так, таємниці. І зазвичай кажуть, що якщо людина добра, то в неї, ну, добре серце, так? Що вона не може там щось зробити лихе, погане, що вона усім допоможе, що вона така дуже класна і хороша. Тому я сьогодні пропоную вам зробити наступне. Взяти олівець, будь-якого кольору зараз, або простий, можливо. Взяти папір і зробити таку наступну штуку, заготовочку. В мене таке маленьке сердечко. Зараз, ось таке воно в мене, бачите? А ви можете його зробити величезним, прям на весь такий аркуш паперу. Зробити звичайне серце. Ну, як ми малюємо, так, зазвичай. Таке гарне, так? Наша серденько таке, так. Да. Альона, кажи. Ага, дякую. Я хотіла сказати, а може будемо його вирізати, правильно? Ні, ми не будемо його вирізати. А, не будемо вирізати. В принципі, якщо в тебе є якийсь черновичок, так? У мене теж, наприклад, тут біла, а тут, наприклад, да, написано. Так, у мене також. Я просто так. Хотіла вирізати. В принципі, ну, можна вирізати. Це не проблема. Якщо дуже хочеться, то можна. Якщо дуже хочеться. Короче, я хотіла лайфхак тобі зробити, якщо беремо А4 листочок, поскладаємо пополам. І угу. Потім сердечко ми малюємо тільки половинку, і потім вирізаємо. Я тебе зрозуміла. Так, це взагалі дуже зручно зробити, якщо ніхто так не вміє робити такий красивий, таке красиве серце, скажімо так, рівненьке, то можна, як Альона сказала, так, скласти аркуш паперу навпіл, так, половинка така, ось тут. Так, як книжечка відкривається. А ось тут, де в нас, так, ось як показує Альонка. Ой, дуже класно, я забула про цю таку штуку, да? Лайфхак такий. Так, і можна намалювати тут ось так одну сторону тільки, сторону сердечка, а потім його вирізати. Це теж може бути. Кіра, кажи. Ти ручку тримаєш. Тому що я хочу на альбом просто, а не на лістики. Будь ласка, як зручно. Це може бути Ніно, бачу, Ніна. Добре, класне серце, все дуже добре. Серце може бути як завгодно, але воно повинно бути таке величеньке, прям
на весь аркуш. Бо нам потрібно буде там місце, щоб там трішечки написати або намалювати. Хто може не дуже пише, можна малювати. Угу. Це взагалі буде дуже класно. Можна і робити і те, і те. Зараз розповім, що будемо далі робити. Хто намалював, вже наше таке класнюче. Хто вже, Альонка вже вирізати встигла. Хто намалював серце. Тому я пропоную зробити наступне. Тепер ми беремо наші кольорові олівці. Нам знадобляться. Ми робимо наступним чином. Так, ми серденько таке наше ділимо, але ділимо на такі частинки. Зараз покажу, як в мене, бачите? Угу. Але цих частинок повинно бути стільки, скільки ми хочемо, щоб в нашому серденьку було якась пам'ятні, якісь, зараз я докажу, якісь пам'ятні, наприклад, події. Пам'ятні – це які, як кажуть, дорогі серцю, так ми кажемо, які хочеться дуже-дуже запам'ятати і не забувати ніколи. Пам'ятні події, якісь важливі люди, котрі вам, ви хочете, щоб були з вами. Можливо, якісь класні, які, наприклад, це може бути якась ваша мрія, про котру ви мрієте, не хочете забувати її зараз. Тобто все те, що ми хочемо зберігти, так? Зберігти в нашому серці, скажімо так. Тобто запам'ятати. Угу. Так, Тимофій, бачу твою ручку. Давай, кажи. Тимоша, кажи. Ти вимкнув мікрофон? Кажи. Так, я бачу, Кіра тримає ручку. Кіра. Кіра, в тебе... Я хотіла без... частинок. Ти дивись, ти робиш стільки частинок, скільки тобі потрібно. Ти не підглядаєш за моїми частинками. Вони можуть бути стільки, скільки вам захочеться. Наприклад, я хочу запам'ятати, щоб в моєму серденьку, наприклад, ось в моєму, наприклад, були якісь пам'ятні класні, наприклад, дати, так? Можливо, у когось було дуже класне день народження, або там ви були десь у класному місці на відпочинку, там, можливо, усією родиною, класом, можливо, і вам там дуже сподобалась вам там, наприклад, якась екскурсія в якомусь місці або в країні. Тобто те, що ви хочете залишити в своїй пам'яті. Це може бути як спогад, це номер один. Він може бути не один, це може бути декілька. Наприклад, так, ви десь відпочивали в класному місці? Тимош, привіт іще раз. Я бачу твою ручку, вмикай мікрофон, Тимофій. Тимофійчик, ми тебе слухаємо, тебе вимкнений мікрофончик, кажи. Ми тебе слухаємо, кажи. Я нічого не пам'ятаю, і я хочу зробити сердечко із кружочків. Дивись. А можливо, ти хочеш, щоб з тобою були твої якісь люди, друзі, люди, яких ти дуже любиш. Так? Можливо, ти когось хочеш подарувати своє серденько? Якась людина в твоєму житті, яка тобі дуже подобається, або котру ти любиш, або котру дуже пам'ятаєш. Це може бути будь-хто. Твій родич, твій, наприклад, можливо, якийсь вихователь, де там, дитячого садочка, або там друг якийсь, з яким ти дружив, і, можливо, ти пам'ятаєш про його дружбу, і ти хочеш, щоб він був. Можливо, в тебе є якась класна, ну, наприклад, якась мрія, яку ти хочеш, щоб вона все ж таки була в тебе в майбутньому. Можливо, ти хочеш запам'ятати якесь класне, ну, твоє свято. Можливо, це був день народження або якийсь Новий рік, який ти дуже пам'ятаєш, що тобі було класно, тобі класні там подарунки дарували.
Можеш таке придумати? Ну, давай. Це може бути одна така частинка або декілька. Тобто ти можеш серденько розділити на чотири частинки і підписати, або навіть намалювати. Тобто, якщо хтось не вміє писати, ну, важко йому, то нехай це буде малюночки такі. Можливо, ви про щось мрієте. Можливо, це якась там хатня тваринка. Так, що ми хочемо запам'ятати, як кажуть, зберегти в нашому серці. Так? Такий виріс є. Дорослі часто кажуть, там, зберегти в нашому серці. Альона. І можеш, якщо я відповіла, то ти приступай до роботи. Можеш намалювати серце? Я хотіла сказати, що сюди треба написати те, що ми любимо, сердечко. Ну, в принципі, да. Можливо, це якась, ну, не обов'язково, да, там, я люблю морозиво. Ну, це таке. Це всі люблять Просто морозиво. описуємо ці половинки, те, що ми любимо, там, наприклад, пісню якусь чи Так, речі. можливо, це якийсь пам'ятний спогад, так? Колись, ну, там, можливо, там рік тому, або нещодавно у вас був якийсь класний спогад, ви десь подорожували там з класом або з сім'єю, або подарували вам, тобі, Альонка, наприклад, подарували те, про що ти мріяла. Ну, наприклад, так? Знаєте, я пам'ятаю, що, по-моєму, в прошлому році ми щось таке з вами подобне робили. Да, можливо. Можливо. І а це я вже не пам'ятаю. Я Можливо. пам'ятаю, я була на цьому занятті. Ну, дуже класно. Так, ну, ми все одно хочемо запам'ятати якісь гарні речі, так, щоб з нами вони залишились назавжди. Віка, ти тримаєш ручку. І ми тебе бачимо. Ти хочеш з нами поспілкуватися? Ми з тобою хочемо. Привіт. Вот, простите меня, то, что я была такой злюкой. Вот я нарисовала этого, у которого сзади вот это написано. И там по одной букве одно слово. Ага, ну дуже добре. И я Манки Монстрик. Ага. Ведь это такое существо, позволяет, чтобы кто-то без спроса До твоєї кімнати. такой злой. Я тобі Простите мене, пробачаю. пожалуйста. Нічого страшного, ми тебе пробачаємо. Дякую, що ти нам пояснила, що з тобою відбувалось. Тепер ми розуміємо тебе. Так, з Люкою теж треба побути трішки. Це не дуже погано, це нормально. Дякую тобі. Так, Кіра. Кіра, ти хочеш, можливо, поділитись? Можливо, ти вже зробила або ще Так я записала? хотіла без клятинок. Будь ласка. Будь ласка, можеш? Ну, ти не хочеш ділитись, так? Цветом каким? Колір обираєте ви. І дивіться, якщо ви обрали, наприклад, чому я порадила поділити все ж таки серденько на частинки, так? Підписати там, і потрібно ще розмалювати. Це обов'язкова теж умова, кожну цю частинку розмалювати якимсь кольором. Кольор обираєте тільки ви. Ось тільки ви. Наприклад, у вас там подія якась була. Відбулась, наприклад, якийсь класний день народження був, там свято якесь було. І ви пишете це: мій минулий день народження. Можливо, комусь там подарували омріяний там гаджет, можливо, а можливо, комусь подарували хатню тваринку, про яку ви там мріяли вже там декілька років або місяців. Тому ви пишете: мій подарунок, там, наприклад, мій подарунок, песик. І ви обираєте для цієї клітиночки свій колір. Ну, те, що вам, те, що вам подобається, з чим асоціюється у вас, наприклад, цей момент, з яким кольором.
Тому нам сьогодні так знадобились кольорові олівці. Так, Альонка, якщо я відповіла, Кіра, то так, можливо, хтось зробив і хоче поділитися. Хоч зачитати, можливо, не всі бачать в камеру, да? Не всім буде видно добре, а можливо, ну, зачитати. Хто не соромиться, будь ласка, у всіх свої спогади, вони, ну, будуть дуже класні. Можливо, хтось пригадає, можливо, комусь да, там, приклад, чийсь приклад, хто зачитає, нагадає якийсь спогад свій класний. Так, я бачу, ручку тримаю. Дякую тобі, що ти активна сьогодні. Я зробила сердечко, і тут написано, ну, це для мами, що я її люблю, я хочу це сердечко подарувати мамі, і зараз я ще роблю отдельне сердечко, щоб ззаді приклеїти, ага. Тому що мені тут я зрозуміла. Я зрозуміла, в тебе черновички такі, так? Дуже добре, дивіться, чого саме я цю таку штучку назвала мапа, так? Як карта російської, да? Мапа мого серця. Це серденько можна, в кого є вдома, я, це не обов'язкова умова, можливо, в когось є така, та, рамочка, як для фото, така, що ми можемо повісити або на стіночку, наприклад, або кудись там, ну, поставити на стіл, наприклад. Так, це буде вам як нагадування, так як фотографія, так, на фотографію ми робимо на пам'ять, так, щоб не забути. Що з нами відбувалося якийсь певний період часу, так? Ми фотографуємо, ну, зазвичай це якісь у нас свята, так, можливо, дні народження, Новий рік, або щось, якесь свято там в школі, або в дитячому садочку, хто ходить. Тому це теж буде нагадування, Валюша, бачу, нагадування, що, що робить вас радісними, так, і щасливими. Ваші які пам'ятні такі дати, або пам'ятні люди. Люди теж роблять нас щасливими, не тільки дати. І все те, що, ну, чого ви хочете, щоб ви згадували, пригадували, так? Бачучи оце сердечко, оце з частини. Валюша, давай. Я зробила. Ага. О, Бог ти мій, яка краса. Стільки всього. Клас. Нам, ну, дуже важко розібрати, так, твій почерк і те, що ти написала, ще через камеру. Ну, я вірю, що ти на 100% справилась з цією справою. Дякую тобі. Можливо, ти хочеш, ну, декілька таких своїх квадратиків, своїх частинок зачитати нам, як приклад, те, що тобі дуже-дуже хочеться. Не все, ну, можеш не все читати. Пару таких. Зачитай нам, будь ласка. Я хочу запам'ятати всі мої дні народження, свої подорожі, мою першу медалю спати, як я першу музику зіграла на акордеон, як я вчора зустрілася з Ліною, і перше заняття факту, яке я зробила. Боже, клас! Такі бачили, ну, бачили і чули, можливо. Так, да, це те, що я мала на увазі. Дякую тобі, Валя, дякую величезне, дуже класне серце. Якщо в тебе є така рамочка, в мене, як приклад, зараз покажу. Так, в мене така є, ну, на підставці, так? Ну, вона така величезна, тут такі. Можливо, у когось, щоб можна було поставити на стіл, так? Як, ну, як на згадку. Щоб ми бачили, щоб воно в нас, наприклад, всі наші бажання і всі наші такі класні речі, вони нам, ну, ми згадували їх, так? І вони робили нас кожного дня ще радісними і щасливішими. Угу. Так, дякую, Валюша. Дуже класно. Можливо, хтось іще хоче поділитись? Буде дуже вдячно. Можливо, комусь нужно, треба підказати або допомогти в чомусь? Ну, це так. Приклад якийсь привести. Так. Я бачу. Так, Ніна підняла ручку, бачу. Ух ти! Взагалі різнокольоровий такий печворк вийшов в тебе, такий творчий, як будто би з частинок такий серденько. Добре.
Ні, а наприклад, а що ти хочеш запам'ятати? Що ти туди вписала в ці свої клітиночки, в частиночки серденька свого? Ніна, розкажи, тебе спрошу, що ти там написала? Ніна, ми бачимо, дуже, дуже воно різнокольорове, дуже багато частиночок в тебе, дякую. Улітку, йолку, колосок, шишку, сердечко, цвіточок і сумку. Голубую. Це твої, мабуть, мрії якісь, так? Бажання. Те, що ти дуже-дуже хочеш, так? Я це бачила. Ага, ти це пам'ятаєш, так? І тобі це подобається, так? Угу. Угу. Все, я дякую тобі. Дякую, що поділилась. Дякую, що виконала це завдання. Дуже гарно, дуже різнокольорово. Так. Хто ще хоче щось? Можливо, ну, зачитати декілька, не обов'язково. Оленка, бачу ручку. Можливо, декілька. Те, що вам подобається, що ви хочете пригадати, як Валюша, запам'ятати, тобто, як Валюша зачитувала. Угу. Альона, Оленка. А яка Оленка? А яка Оленка? А так, я Іванка, а там Оленка. Так, яка в окулярах? Давайте, давайте по черзі. Хочу показати. О, бачу. Бачу, бачу. Багато теж різнокольорового. І це підписано. Угу. Ти зможеш зачитати нам? Поділись. Я хотіла запам'ятати мою поїздку в Тернопіль на Різдво, моє улюблене морозиво – це полуниця, і також улюблена іришка – це зайчик. Ух ти, м'який, мабуть, так? Так. М'якенький. Дякую, дякую, що поділилась нам. Ага, ти ще й покажеш, дякую. Бачимо, бачимо, дуже класний. Дякую тобі, що виконала, що поділилась. Тепер Альонка. Я вже приклеїла все. Ага, ти вже і зробила. Так, ну. Питань Кіра тримає ручку ще. Це бачу, дякую тобі. Зараз запитаємо Кіру. Кіра, ти ще хочеш нам поділитись з нами? О, ух ти! Боже, воно посміхається, твоє серденько посміхається, я дуже рада. Ми сьогодні виконали завдання максимально. Воно посміхається. Що там? Ти там щось написала, я бачила, да? Твоє ім'я і хто, кого ще? Сонце. Там сонечко ще бачила, да? І твоє ім'я і мама написано, так? Здається, так? Це ти сама писала? О, дуже класно, молодець, дуже добре, дякую тобі. Ми бачили твою красу, дякую, що поділилась з нами. Так. Можливо, хтось ще хоче? Можливо, хтось просто хоче показати? Давайте покажемо один одному все, що ви сьогодні. Я бачу ручку Владіка. Владіка, привіт! Ти хочеш нам поділитися з нами? Показати, так? О, ух ти, різнокольорове. Так, це моє. Це твоє серденько. Так, дуже класно. Це, ну, таке. Получилося. Воно величезне в тебе, так? Яке воно в тебе? Різнокольорове. Воно гарне? Воно добре серце? Скажи. Добре? Да, скажи. Тебе добре серденько? Ти допомагаєш іншим? Так. Угу. Дякую тобі. Ну, добре. Клас. Дякую. Я рада, що тобі сподобалась різнокольорова така. Так. Можливо, всі разом щось покажете на камеру? Хто що зробив? Можливо, кого ж, можливо, у кого є готова робота? А, так? Ну, або майже готова. Ніна, що там? Кажи.
Скажи. Знаете, где я видела Равука? Где? Вчера после дождя. Боже, яка краса. Дуже класно. Дуже добре, що ви помічаєте такі класні штуки. А колосок? Які вам подобаються. А колосок, мама підказує. А ви знаєте, що ми сьогодні утром були в лісу, і я бачила там йолку і колоски? Ага, ось де ти бачила, так? Ці штуки класні. Ну, добре, дякую, що поділилась. Бачите? Ти відпочиваєш? Де? І ти на згадку навіть його зірвала. Дуже класно. Дуже здорово. О, Боже, яка краса. Тепер все зрозуміло, так? Де Ніна була, що бачила, і вона на згадку, щоб залишити в своєму серденьку, навіть зірвала ці класні наші соняшники, так? А ви знаєте, де ми зараз? Навіть не здогадуюся. Ми взагалі живемо в Кривому Розі. Ми приїхали до бабусі в Білогір'ї на 12 днів. Боже, як класно! То ми з тобою з одного міста. Ти знаєш, що я теж з міста Кривий Ріг? Тому будемо... Так, так. Уявляєш? Тому будемо з тобою дружити. Можливо, зустрінемось, так, десь на вулицях міста нашого. Ну, добре, дякую, що ви поділились. Можливо, хтось закінчив і хоче показати нам на камеру. Всі-всі, давайте покажемо на камеру ваші серденька різнокольорові. Боже, я бачу, Тимофія дуже гарне, Тимоша дуже гарне. Віка бачу, Віки бачу рожеве. У Владіка бачу теж класне. Кіра мені вже смайлик, так, малює ручками. Так, Оленка бачу. Дякую. Дякую. Всіх побачила. Ну що, любі мої? О, у Ліліани там взагалі краса. Валюшу бачу, так. Ага, у Ліліани там. Ліліана, обов'язково домалюй. Я чекатиму твій фотозвіт в коментарях. Обов'язково покидайте. Дуже класно. Я взагалі завжди лайкаю і під своїми заняттями, і під іншими спікерами. Тому буду з нетерпінням чекати ваших малюночків. Так, дуже класно. Бачу ще дівчаток. Навіть не знаю, правильно чи підписана. Так, бачу Наталя Кісіль. Наталія Кісіль. Не знаю, правильно, неправильно, тем'я, не тем'я, навіть не можу. Так? Ну, добре. Тому ми будемо сьогодні закінчувати. Хочу вам сказати, щоб побажати вам легкого понеділка, щоб ви мали змоги зустрітися з нами на інших заняттях. Ну, тому бажаю гарного вечора, всім дякую і залишаю це заняття в своєму серденькі. Дякуємо, пані Надю, за таке душевне заняття. Налаштували нас на такий позитивний душевний тиждень. Будемо сподіватися, що він нас найкраще буде. Тому бажаю вам всім гарного, спокійного, мирного вечора, тижня. Я думаю, будемо сподіватися на перемогу якнайшвидше. Па-па! Дякуємо за заняття. Дякуємо.